Фестиваль патріотичної пісні зібрав понад 340 учасників зі всіх районів краю. Змагалися у номінаціях вокалісти і вокальні групи. Хочеться відмітити, що рівень виконавської майстерності рік від року зростає. І ми сьогодні пишаємося нашими вихованцями, тому що вони достойно можуть представити нашу Хмельниччину на конкурсах будь-якого рівня. Серед учасників фестивалю і відомі вже імена. Анна Мацюк – учасниця всеукраїнських та міжнародних телеконкурсів «Як от маленькі гіганти» та «Україна має талант». Я співала пісню Джамала 1944. Вона, по-перше, патріотична, по-друге, Джамала з нею виграла на Євробаченні, ну, і вона дуже сильна, вона мені подобається. Я шловима твоя мати, ну, це приспів такий. Він на татарській мові, на рідній мові Джамали. Серед учасників чимало і співочих колективів. Насправді всі діти заслуговують високої оцінки. Мені дуже сподобалися рядки Ліни Костенко про те, що в дитинстві відкриваєш для себе материк, який називається потім «Батьківщина». І мені здається, що сьогодні на сьогоднішньому фестивалі ми можемо пересвідчитися в тому, що якщо цей материк будуть прикрашати такі діти, яких ми сьогодні бачимо. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.